Хмельничанка Вікторія розповідає, щоб не мати ускладнень від зараження ковідом, двічі вакцинувалася. Та каже, щепилася б і бустерною дозою, але не знає, чи допоможе вакцина від штамів ковіду, зокрема омікрону. Вчора міністр Ляшко сказав, що в західних областях є омікрон. Не знаю, що воно таке, той омікрон. Я не знаю, чи допоможе вакцинація при омікроні. Омікрон – один із штамів коронавірусу, тож вакцини, якими щеплювалися дотепер, діють і на нього, розповідає Микола Габрикевич, директор обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я. Вакцини, які на сьогоднішній день зареєстровані в нас в Україні, яким проводяться щеплення, від будь-яких штамів вірусів допомагають. Щеплених привитих людей хворіють дуже мало. В цілому з червня місяця ми ведемо кожен день статистику, хворіє 18% щеплених. В лікувальних закладах, ковідних відділеннях щеплених на всього до 1,5%. За його словами, звичайний тест виявляє коронавірус та не визначає його штамів. Дельту ми можемо ідентифікувати, а омікрон ми не можемо ідентифікувати, тому ми направляємо на Київ. Офіційно у нас ще немає підтверджених випадків омікрону, але хочу сказати, що із 31 проби, які ми відправили останній раз в Київ, 14 із них вже були не дельта. Чекаємо результатів і відправляємо нову партію на Київ теж для секвенації, для того, щоб знати, який циркулює штам вірусу в нас. За його словами, наразі в лабораторії щоденно обробляють близько 2000 проб, і кількість активних хворих збільшується. У Хмельницькій інфекційній лікарні, розповідає заступниця директора з медичної частини Нінель Марцунь, із 200 ліжок зайняті 92, із них 72 пацієнти ковідні. Спочатку, звісно, діагностують, що яка це хвороба, що то є коронавірусна. Потім проводять додаткові обстеження і вже визначають, який це штам. За її словами, симптоми такі ж, як і в респіраторних захворювань. Біль в суглобах, біль в м'язах, висока температура. Крім того, болі в горлі, кашель залишається і в деяких є ознаки кишкової інфекції. Нінель Марцунь каже: панікувати не потрібно, але остерігатися потрібно. Мити руки, потрібно носити маски в людних місцях. Лікарка розповідає, кількість ковідних пацієнтів в інфекційній лікарні останній тиждень збільшується щодоби приблизно на 10 хворих. Тож, за її словами, варто незабаром очікувати чергового спалаху. Директор Хмельницької міської лікарні Валерій Гербузюк говорить, зараз у них стаціонарно лікується 50 пацієнтів. Жодного підтвердженого випадку нам лабораторний центр не надав, що це саме омікрон. Ковід, як виявлявся, так і виявляється, лікування таке саме. За його словами, ковідне відділення лікарні розраховане на 300 пацієнтів та за потреби, каже, зможуть прийняти й 400. Забезпечення є повністю, 100%. Ми готові приймати пацієнтів. Забезпечена лікарня киснем, каже Валерій Гербузюк. Киснева газифікаційна станція, встановлена торік влітку на території міської лікарні, виробляє 3 тонни кисню на добу, і цього досі вистачало на 3 доби. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.